За 2 місяці роботи вони передали на фронт понад 100 безпілотників. Волонтери із Закарпаття взялися технічно підтримати військо і започаткувати проєкт «Рій». Скільки часу та, головне, грошей потрібно на один дрон? Усі деталі виробництва від Мар'яни Мартин. Добрий день. Пішли почесати дрон. Будемо спаковувати. Ці безпілотники вже готові до відправлення на фронт. Лишився останній штрих. Катерина бере в руки маркер. Пишемо послання москалям, підписуємо від кого конкретно, від друзів Максима, нашого товариша, який загинув в жовтні на Донеччині, який був сам з Донеччини, але переїхав в Ужгород в 2014 році. Прийшла війна, і Макс мусив повернутися на Донеччину, захищати свою землю. А ми хочемо, щоб пам'ять про нього жила, помститися за нього. Ось цей дрон створений у пам'ять про Максима Науменка, який загинув на фронті. Безпілотник та ще 29 таких апаратів волонтери зібрали самотужки. На наших очах уже готових електронних жуків пакують для однієї з бригад на передовій. Ну що, друже, помстишся за наших? Давай. Складати дрони самостійно волонтери почали ще на початку року. Щоб робити це максимально якісно та швидко, пройшли навчання. На кожному дроні на FPV ми як мінімум 5 тисяч гривень економимо, зберігаємо. На 10-дюймовому від 7 і вище. Комплектуючи, рама – це якби самий простий компонент, двигуни. Тут всередині електроніка, відеокамера з відеопередавачем. Фахівців, які збирають ці дрони, ми знайшли в своєму середовищі серед волонтерів. І це люди, які своїми руками колись паяли, щось працювали, робили. Вони пройшли спеціальний курс навчання. За 2 місяці роботи на фронт передано уже понад 100 безпілотних апаратів, різних за розміром та функціями. Це FPV-дрони 7-дюймові. Це 10-дюймові дрони-бомбери. Наші фахівці досягли високого рівня збірки і налагодження так, щоб ворог міг почути дрон тільки в останній момент. Волонтери розповідають, щоб створити 45 дронів, їм потрібен тиждень часу плюс 500 000 гривень на комплектуванні. Люди донатять доволі активно. Всього лише за один день Катерина з друзями назбирали у торговельних центрах Ужгорода понад 20 тисяч гривень. Усі гроші передають учасникам руху підтримки закарпатських військових на виробництво безпілотників. Вже готові апарати іменують на честь полеглих захисників родом із Закарпаття. Данило Богуславський – це хлопчина сонечко наше. Руслан Ференці – це швидкий, моторний боєць. Василь Герич – перечинський хлопчина. Його ім'ям названа вулиця в його рідному місті. Волонтери наголошують, за кожного загиблого українського бійця окупанти відповідатимуть життям, бо в їхній бік летітимуть дрони помсти. Все. Поїде і буде виконувати всі бойові завдання і підтримувати хлопців на передовій. Слава Україні, і ми переможемо. З вірою у перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».